Дякую, Віталій. Та цікаво чути інколи згадуєш власні фічі Асани і ну, коли чуєш іншого спікера. Та давайте я зараз роблю шерінг своєї презентації. Я вам розкажу історію, як софтсер прийшов до вибору Асану. Видно мій скрін? Я перепрошую зразу за суржик, Softserve English Speaking Company, тому може бути таке, що ну, ми часто, знаєте, спілкуючись з колегами, там свідчуємо між мовами, тому може бути таке, що вони будуть Ми вас запрошуємо англомовні слова вибирати. проскакувати. Чути добре? Окей, супер. Чути. Ну, буквально пару слів про SoftServe. SoftServe. Дійсно, одна з найбільших чи найбільших компаній на ринку України. Я не знаю, як ми там зараз з ЕПАМом, але це вже 10 тисяч плюс співробітників та корені українські, але SoftServe є глобальною компанією. От, дуже показовим є то, що так, SoftServe починав як компанія, яка пропонувала аутсорсинг на початках. Зараз по суті, SoftServe надає full stack сервісів, починає від там digital strategy до там проєктів в cutting edge technologies. Там це може бути AI, може бути machine learning, big data. От і до вже там, коли ми пропонуємо певне рішення, імплементація цього рішення, і в нас є навіть відділи, які роблять support вже того рішення, яке ми зробили, та helpdesk, service desk, as a service. От. Дуже такими показовими є показники по Net Promoter Score для клієнта і для employee. Ну, якщо ви знаєте, як рахується Net Promoter Score, то цифра вище 70 це рахується outstanding. Наприклад, в Apple зараз їхній average 68. В Microsoft 40 чи 30, в Amazon також там порядка 40 чи 50. Тобто 74 для сервісної компанії ну, це дуже висока цифра. Ну і аналогічно по Net Promoter Score для employees. Тобто ми маємо задоволених клієнтів, задоволених працівників. Ну, портфель клієнтів SoftServe – це декілька сотень клієнтів, в основному Америка, але також і Європа, і EMEA, і Asia Pacific. От, і є багато в нас, звичайно, що партнерських угод, в тому числі і там ми по багатьом напрямках із AWS, із Google Cloud, ми є переможцями в певних категоріях. Якщо говорити про присутність, та, як я вже зазначав, ну, скільки більшість клієнтської бази знаходиться в Америці. Відповідно, у нас там багато є і присутність офісів, в першу чергу sales офісів, та development центри це Україна, Європа. Ну і ми не зупиняємось на досягнутому. Тобто ми будемо зараз все вибудовує і в інших континентах development центри. Ну і багато років поспіль там займав позицію best employer. Як ми прийшли до Асани? Напевно, що тут вже більш цікавий контент. SoftServe почав свій шлях. Ну, в 2012 році ми прийняли рішення рухатись в сторону Corporate Agile. Та? Придбали тоді Atlassian Toolset, Jira і Confluence. І там перші років 5 було, ну, в принципі, все добре. Jira дуже класно закриває потреби Agile Scrum команд, в тому числі там згадувався. Питались про VIP-ліміти для канбану. От, на жаль, поки що Асана не дуже під то заточена. Але нам дуже тисло, коли ну, компанія велика, дуже тисла відсутність там портфелі і цілей. Та ми пробували, дивились тоді там і в Jira мала свій плагін, там Jira Portfolio. Багато інших рішень там було на ринку. Ми перебрали. Ну, нам сподобався Version 1, тому що він функціонально був досить просунутий.
Ми навіть реалізували SAFe-методологію, якщо хто знає, Scaled Agile Framework, от, в межах IT-департаменту. І, відповідно, також ми використовували BetterWorks. Це одна із таких, рахується, лідерів в плані Objective Key Results OKR менеджменту. От, але там була проблема в тому, що BetterWorks дозволяв ставити цілі верхнього рівня, але був disconnect вже з execution. Що треба зробити, щоб досягти тої чи іншої цілі. А через два роки ми зрозуміли, що Version 1, ну, не зайшов нам в тому сенсі, що ми очікували, що туди зайдуть наші клієнти, яким ми робимо рішення, внутрішні клієнти. Але UI був дуже такий, ну, трохи outdated. От, тому через пару років ми зрозуміли, що треба дивитись на альтернативу. Ми зробили наступний рівень POC. У нас були там target process, у нас був пару продуктових продукт заточених продуктів, і Asana також ми запрототипували, і Asana вийшла переможцем. Тому ми дуже задоволені, тому що Asana дуже гнучка система. Там в плані існуючих інтеграцій, в плані флексибіліті, да, навіть якщо там version 1 дуже багато треба було, якщо сконфігурувати, треба було йти там до адмінів, от, там певні речі налаштовувати, то в Asana end-user розуміє, чи як Asana працює, розуміє, чи power of custom field, power of rules, розуміє, чи архітектура Asana, що можна включати будь-який таск в багато проєктів, а будь-який проєкт в багато портфелей, робить продукт, ну, дуже флексибл. Я покажу сценарій, які ми реалізовуємо в межах нашої компанії SoftCert. От, ну, я ще не стикався з таким, з такою задачею, яку не можна було б реалізувати в Asana. Зрозуміло, якщо це треба вже там певні транзакції, які там потім будуть фідати там, можливо, фінансові системи, от, є сенс розглядати інше. Але от для автоматизації там певних особливо ad-hoc виникаючих процесів, Asana просто, ну, і немає рівних. От. Відповідно, у нас так само в WordPress є певні цілі персональні трекаються, але зараз ми якраз вибудовуємо бачення інтеграції того, щоб цілі, які в нас є в WordPress і в Asana, щоб вони були синхронізовані. Що є сенс? Та, про ті челенджі, ну, перегукується з тим, що вже Віталій озвучив, та? Тобто це alignment як вертикальний, так і горизонтальний, да, з вертикальний з точки зору, куди компанія рухається, які цілі ставляться. От, що треба зробити, щоб тих цілей досягнути? Visibility across функції, да, розумієте, якщо 10 тисяч людей, то забезпечити цей visibility, не маючи класний, з точки зору UI, тули, і B, з точки зору функціональності, тули, дуже важко. От, тим більше, що часто в цих крос-функціональних командах є dependency, та треба шарити інформацію, треба швидко приймати рішення. От, ну і по суті, Asana зараз тими командами, які використовуються. От, лідерами зараз на сьогодні у нас є маркетинг, global маркетинг, HR маркетинг і IT, хоча ну, поширюється Asana і в інші напрямки. Ми використовуємо зараз pull approach, а не push. Тобто ми не кажемо там, давайте всі в Asana, тому що от, ми за неї гроші заплатили. Коли в тих чи інших юніті виникає потреба і вони дозрівають, вони до нас приходять з запитом, ми робимо там швидкий overview, допомагаємо налаштувати. От. А далі люди вже от self-driven. Тобто, ще раз кажу, саме дуже класно тим, що люди швидко стають independent від якихось subject matter експертів, ну, тим більше адмінів. Та адмінів взагалі дуже рідко залучаються до того, щоб щось робити в Asana. Дешборди, так, дійсно, дуже потужна річ дешборди, хоча, ну, ми as a software company, хтось згадував там, чи є інтеграція з Power BI, да, ми багато з Asana вивантажуємо в Power BI, але не рідним коннектом, які є в Asana, ми забираємо через API-ку там більше нам потрібної інформації, вже в Power BI вибудовуємо
ну, там, extended репорти, які там показують, як наші скрам-команди працюють, як іде декомпозиція від там, концепту до дизайну, до екзекюшн і ролауту, тих чи інших речей. Так, ми багато використовуємо існуючі інтеграція саме з Outlook і з тим саме. От, є бачення по тому, щоб подружити саме з Dynamics CRM і з Workday, вже, як я вже зазначав, з Power BI, ну і так само з бюджетною аналітичною системою. Про статистичні дані і то, як ми використовуємо Asana. Тобто, якщо ми починали з там 19-го року, у нас було, бачите, більше стереньки, це там до 5000 активності дій за день, то зараз у нас вже 50 тисяч плюс активності за день. Я вже кажу, там ми мали там QBR з Asana, і кажу, ну, давайте, напевно, що хлопці, дівчата, нам треба next level, да? Нам треба, щоб ви показували 100 тисяч, да? Щоб ми розуміли, як ми рухаємось. Да? І якщо подивитись, як це виглядає per user, то кожен юзер, який заходить в Asana, у нас в день робить порядка 40 дій, 40 активностей. Це при тому, що ми, ну, в компанії SoftSearch досить активно використовуємо Teams як таку collaboration платформу. Тобто саме це всі наші комітменти, от, і організація, там, планування і комунікація там тих задач, які мають dependency. От, та, ну і по комітментам, там, ви бачите, у нас там 20, від 20 до 25, там, в середньому, там, 20 плюс тисяч задач щомісячно створюється. По проектам тут, ну, в новембрі був спайк, але зруб, що там порядка там 400-500 проєктів знову ж таки створюється щомісячно. Це дуже багато. Ну, треба розуміти, що проєкт в Асані, ну, це entity, та, вона може використовуватись як повноцінний проєкт, але проєкт в Асані має там, не знаю, там 1001 інших спосібів застосування. Та, як Ейнштейн придумав там 200 способів, як застосувати булавку, то відповідно the sky is the limit. Тобто ви можете асанівський проєкт застосувати, як я вже казав, для автоматизації, ну, будь-якої ваших daily operations activities. У нас це one-on-one, там, weekly мітинги, там, організація певних івентів. Ну, я там покажу ті use cases, які використовуються. Дуже-дуже добре використовуються портфелі. Та, це то, чого нам не вистачало в інших системах. І портфелі дають класну visibility як по статусу, так і по таймлайну. От, якщо бачите, у нас там вже там в середньому 75 плюс портфелі створюється, і там, бачите, 4 тисячі плюс відвідування портфелі per month. Тобто це дуже така, дуже популярна фіча в нашій компанії. Коментарі, та, от collaboration в межах таску, коли таск створюється, вся дискусія навколо контенту того чи іншого таску відбувається в Асані, це дуже зручно, можна завжди подивитись історію, що обговорювалося, які рішення приймались. От, тому та, от, це дуже-дуже зручно. Ну і так, рули допомагають. Я думаю, що у нас, ну, відносно там, поки що я вважаю, слабо поширено.